що ми зняли, і зараз був дякую за контрадміністрацію, нам в цьому допоміг. Тому у нас дуже велике переконання, що прийде професіонал дошкільного підприємства, який допоможе нормальній роботі ЦНАПи. В липні місяці у мене була поїздка до Грузії, і там, якщо 15 хвилин людина стоїть в черзі, це для них вже неприпустимо. Максимальне перебування в ЦНАПі до 8 хвилин. Це якщо водійські посвідчення, це якщо закордонний паспорт, і це при тому, що до 5 хвилин йде на виготовлення фотокартки. Коли вони запрацюють повноцінно ЦНАПи, що наші люди не будуть ні ходити ні по кабінетам, ні по відомствам, ні платити за пришвидшення. Максимально послуг буде безкоштовно ще додатково. Ну, моє переконання, що щонайменше на 30% рівень корупції з України зразу впаде. Тому за ЦНАПами майбутнє, це як для бізнесу, для отримання тих чи інших дозвільних документів, це і для пересічних громадян. Наприклад, ми буквально об'їздили тепер, бувавшись протягом тижня, ми побачили, скільки це можна зняти. Але певним відомством, я так розумію, воно не дуже на користь, бо їм цікаво вирішувати в ручному режимі і допомагати в лапках людям. Щоб цієї допомоги такої не було, все має бути через ЦНАП. Людина прийшла, здала документи і чи зразу отримала, чи їй сказали, коли не отримає. Все. Ніякого контакту з тим чи іншим чиновником того чи іншого служби чи відомства. За цим майбутнє, і це, я переконаний, врятує оцей занепад України, оці відтоки інвесторів. Вони мають повернутись до кращого. Крім цього, я хотів би коротенько характеризувати все-таки поїздки. Ми об'їздили, ну крім Кіцманя заставниця, я би сьогодні, або завтра ж відвідаю. Ну, почнемо з Путили. Приємно мені, що от протягом року тут все, ніякого контакту з тим чи іншим чиновником того чи іншого служби чи відомства. За цим майбутнє, і це, я переконаний, врятує оцей занепад України, оці відтоки інвесторів, вони мають повернутись до кращого. Крім цього, я хотів би коротенько характеризувати все-таки поїздки. Ми об'їздили, ну крім Кіцманя заставниця, я би сьогодні, або завтра ж відвідаю. Ну, почнемо з Путили. Приємно мені, що от протягом року Путила вже винайшла і приміщення набагато краще, і там вже з липня минулого року вони всі з Держкомцентром